за поспешу. Доброго дня. Розпочинаємо засідання жеребкування для відбору кандидатури громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора Національного музею народної архітектури та побуту України. Відповідно до наказу Міністерства культури від 20.03.2019 року номер 234 створено комісію жеребкування, до складу якої війшли Чорногор Володимир Васильович, начальник відділу з питань музейних справ, голова комісії, Колорко Лена Іванівна, виконуюча обов'язки заступника начальника управління персоналу, начальник відділу роботи з керівниками відомчих підприємств закладів та з питань нагород. Світюха Олександр Сергійович, головний спеціаліст питань запобігання та виявлення корупції і взаємодії з правоохоронними органами. Мирутенко Марія Іванівна, головний спеціаліст відділу роботи з керівниками підвідомчих підприємств, закладів та з питань нагород управління персоналу, секретар комісії без права голосу. Пропонується розглянути порядок денний. Перше питання – це затвердження порядку денного. Друге – прийняття рішення про допущення кандидатури громадських організацій щодо участі в жеребкуванні, проведення жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями з метою визначення трьох кандидатур до складу конкурсної комісії і громадських організацій, оголошення кандидатів і громадських організацій, які включаються до складу комісії, і останнє питання – рішення пропонувати членам комісії проголосувати, якщо нема зауважень. Хто за? Проти, утримались, відповідно, немає. Далі передаю слово Марії Іванівні для вона розповість про те, хто подав, від яких громадських організацій. Дякую. Жеребкування проводиться відповідно до Закону України про культуру та положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведенням конкурсного добору на посаду керівника Державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури, затвердженого наказу Міністерства культури України від 31 травня 2016 року номер 380 та зареєстрованого в Міністерстві юстиції України 3 червня 2016 року номер 809/28939. Відповідно до частини 3 і 6 статті 21.3 закону та вищезазначеного положення, кандидатури до складу конкурсної комісії подають громадські організації у сфері культури відповідного функціонального спрямування. Правові та організаційні засади реалізації права на свободу об'єднання, гарантованого Конституцією України та міжнародними договорами України, згоди на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, порядок утворення, реєстрації, діяльності та припинення громадських об'єднань визначено Законом України про громадське об'єднання, згідно з яким громадська організація – це громадське об'єднання, засновниками та членами, учасниками якого є фізичні особи. Загальна кількість поданих організацій для участі у жеребкуванні – 14, з них 11 громадських організацій та 3 спілки. Творча спілка керується Законом України про професійних творчих працівників та творчі спілки, відповідно до якого творча спілка – це добровільне об'єднання професійних творчих працівників відповідно фахового напрямку галузі культури та мистецтва, яке має фіксоване членство і діє на підставі статуту. Про спілкову організацію відповідно до Закону України про професійних спілки, їх права та гарантії – діяльності. Професійна спілка – це добровільна неприбуткова громадська організація, що об'єднує громадян, пов'язаних спільними інтересами за розвиток їх професійної трудової діяльності навчання. Загальна кількість жеребків – 36, і виходячи з вище зазначеного, прошу вас, члени конкурсної комісії, врахувати мою інформацію. Враховуємо інформацію. Що, переходимо до жеребкування.
Спочатку ми, значить, у нас подано кандидатів від 11 громадських організацій. Скільки кандидатів на ще раз? Загальна кількість жеребків – це 36, із них 29. 29 громадських організацій. Тому пропоную прийняти рішення про допуск до жеребкування 29 кандидатів від 11 громадських організацій. Так? Назвемо їх? Назвемо їх. Беремо список, так? Так, значить, у нас громадська організація «Основа країни». Кандидатури. Тройна Василь Іванович, Калін Євген Олексійович, новобранець Тетяна Володимирівна. Громадська організація «Науково-дослідний інститут економічного розвитку». Захарій Сергій Володимирович, Мелешко Ксенія Владиславівна, Бородюк Наталія Степанівна. Громадська організація «Українська всесвітня координаційна рада». Радушний Михайло Ярославович, Кобець Ольга Семеніна, Ушинський Олександр Євгенович. Громадська організація «Львівське товариство» Деревінчук Геннадій Євгенович, Калагурська Оксана Богданівна, Осадчук Володимир Іванович. Всеукраїнська громадська організація «Мистецькі ініціативи» Власюк Роман Ярославович, Купа Роман Михайлович, Ярова Анна Вадимівна. Громадська організація «Український устрій» Кучер Наталія Григорівна, Мачетіна Олена Васильівна, Кириченко Надія Євгенівна. Всеукраїнська громадська організація «Український комітет Ради музеїв ІКОН» Чумак Анна Володимирівна, Рівчар Анна Володимирівна. Громадська організація Ради національних спільнот України Варич Наталія Наумівна, Залогіна Весела Іванівна, Роль Михайла Михайлович. Громадська організація «Союз Греків України» Корейський Микола Христофорович. Міжнародне громадське об'єднання «Рівненське землянство» Ващук Святослав Михайлович, Медведєва Марина Васильівна. Громадська організація «Міжнародна організація Івано-Франківське землянство» Гринчук Лариса Анатоліївна, Степецька Христина Любомирівна, Струк Неоніла Олексіївна. Так, пропоную проголосувати, допускаємо чи не допускаємо перелічених представників перелічених громадських організацій. Хто за допуск до жеребкування? Проти утримались відповідно немає. Так, подані до розгляду спілки, які нам Марія Іванівна розповіла, що відповідно до закону вони не можуть приймати участь у жеребкуванні. Це Конфедерація вільних профспілок України, представник Тулей Петро Петрович, Творча спілка майстрів народних промислів, Негода Тамара Михайлівна, Турукіна Леся Володимирівна, Негода Оксана Петріївна. І все українська спілка громадських організацій «Конгрес Ромен України». Бабич Віра Кирилівна, новобранець Надія Семенівна, Парамоненко Оксана Валерійовна. Ну, відповідно до закону, мушуть реалізуватися. Ну, власне. Давайте проголосуємо. Ну, хто за те, що на виконання закону України про культуру не допускаємо перелічені спілки? Хто за? Проти утрималися? Не знаю. Так, тепер можемо безпосередньо до перелічення. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Жеребьев. Вперед успел был. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, громадська організація «Основа країни». Тройна Василь Іванович. Громадська організація «Основа країни». Карін Євген Олексійович. Громадська організація «Основа країни». Новобранець Тетяна Володимирівна. Громадська організація «Науково-дослідний інститут економічного розвитку» Захарін Сергій Володимирович. Громадська організація «Науково-дослідний інститут економічного розвитку» Налешко Ксенія Владиславівна. Громадська організація «Науково-дослідний інститут економічного розвитку» Бородюк Наталія Степанівна. Громадська організація «Українська всесвітня координаційна рада» Радушний Михайло Ярославович. Громадська організація «Українська всесвітня координаційна рада» Ковись Ольга Семенівна. Громадська організація «Українська всесвітня координаційна рада» Тушинський Олександр Євгенович. Громадська організація «Львівське товариство» Дар'я Лінчук Геннадій Юхимович. Громадська організація «Львівське товариство» Калагурська Оксана Богданівна. Громадська організація «Львівське товариство» Осадчук Володимир Іванович. Всеукраїнська громадська організація «Мистецькі ініціативи» Васюк Роман Ярославович. Всеукраїнська громадська організація «Мистецькі ініціативи» Кука Роман Михайлович. Всеукраїнська громадська організація «Мистецькі ініціативи» Ярова Анна Владимирівна. Громадська організація «Український учитель» Куша Наталія Григорівна. Громадська організація «Український учитель» Мащехіна Олена Васильівна. Громадська організація «Український учитель» Кириченко Надія Євгенівна. Українська громадська організація «Український комітет Ради музеїв і фонд Чумак» Галина Володимирівна. Всеукраїнська громадська організація «Український комітет Ради музеїв і фонд Вівчар Ганна Володимирівна. Громадська організація «Рада національних спільнот України» Вариш Наталія Науменко. Громадська організація «Ради національних спільнот України» Загоїна Весела Іванівна. Громадська організація «Ради національних спільнот України» Роль Михайло Михайлович. Громадська організація «Союз греків України» Терезький Микола Христофорович. Міжнародне громадське об'єднання «Рівненське землянство» Ващук Святослав Михайлович. Міжнародне громадське об'єднання «Рівненське землянство» Медведєва Марина Васильівна. Громадська організація «Міжнародна організація Івано-Франківське землянство» Риджук Лариса Анатоліївна. Громадська організація «Міжнародна організація Івано-Франківське землянство» Стебельська Христина Любомирівна. Громадська організація «Міжнародна організація Івано-Франківське землянство» Струк Неоніла Олексійка. Thank you.
Так, перший кандидат, який у нас буде запропонований до участі в конкурсній комісії, це Українська громадська організація «Український комітет Ради музеїв і Комівчар» Ганна Володимирівна. Значимо, музейна громадська організація. Громадська організація Ради національних спільнот України. Роль Михайло Михайлович. Громадська організація, міжнародна організація Івано-Франківська земля, Сибирська Кристина Любомирівна. Так, рахуємо. Один. Два. Три. Чотири. Дякую.